Вчора ми успішно цілий день працювали в парламентському залі, в сесійній залі, і змогли ухвалити і продовження судової реформи, змогли ухвалити процесуальні кодекси, зміни до процесуальних кодексів. Таким чином ми змогли дати змогу новому складу Верховного суду працювати повноцінно, працювати за новим процесуальним законодавством, і також ухвалили пенсійну реформу. Але я хочу нагадати всім, що фракція «Народний фронт», представником якої я є, дійсно є послідовною і найактивнішою з усіх парламентських фракцій, боровся і боролася і продовжує боротися за антикорупційні зміни в нашій державі. Ми пам'ятаємо, що уряди Арсенія Яценюка провели безпрецедентні революційні за швидкістю та глибиною реформи в сфері антикорупційної боротьби. Ми розкрили реєстри нерухомості та статків посадовців, запровадили численні механізми прозорості в державних фінансах та власності, створили спеціалізовані антикорупційні органи. Але ми зупинилися на тому, що зараз не маємо ще антикорупційного судочинства. І фракція «Народний фронт» сьогодні закликає всіх парламентарів долучитися до роботи фракції «Народний фронт» для того, щоб напрацювати один єдиний законодавчий акт, який буде регулювати діяльність антикорупційних судів, антикорупційного судочинства в нашій державі. Я хочу сказати, що ті кримінальні провадження, які були розпочаті антикорупційними органами, Генеральною прокуратурою, Національним антикорупційним бюро України, Службою безпеки України, вони сьогодні розслідуються і, на жаль, без належного антикорупційного судочинства, не створення антикорупційної судової влади, вони не можуть бути завершені, не можуть бути доведені до логічного кінця. Шановні колеги, сьогодні ми розуміємо, що є притягненням до кримінальної відповідальності корупціонерів. Це не є висновок слідчого, це не є обвинувальний акт. Це є вирок суду. Поки ми не отримаємо вироки судів по всіх справах, які розпочаті правоохоронними органами, по всіх справах корупціонерів, ми не зможемо сказати, що судова антикорупційна реформа відбулася. І сьогодні ми повинні напрацювати такий законодавчий акт, випрацювати таку судову систему антикорупційних органів, яка зможе дати логічне продовження всім слідчим, всім кримінальним провадженням, які на сьогодні існують. Тому сьогодні, шановні колеги, підсумовуючи все сказане, «Народний фронт» вимагає і закликає всіх колег-парламентарів до створення робочої групи для напрацювання узгодженого проєкту закону про антикорупційне судочинство і якнайшвидше внесення цього законопроєкту єдиного узгодженого до сесійної зали і отримання відповідних позитивних голосів, оскільки ми повинні зараз поставити крапку в судовій реформі, ми повинні поставити крапку в тому, що ми дійсно боремося з корупціонерами, а не робимо тільки вигляд.